В першому сезоні було багато яскравих учасниць. Зокрема, Катя Шефер, яка зараз є дівчиною фіналіста проєкту «Холостячка-2» зі Златою Огнєвіч, Дмитра Шевченка. Навіть якщо ви не дивилися перший сезон, то цю дівчину ви маєте пам'ятати. Принаймні, по відео в Ютубі. Це Таня Стрибкова. Або, як в народі кажуть, Таня Теніс. В тенісі мені дуже подобається теніс. Не дивлячись на своє специфічне мислення, після «Холостяка» її кар'єра збагатилася досвідом роботи телеведучої автомобільного шоу, а також участю у «Мастер-шеф». Її приписують роман з Ектором. Що 4 місяці по тому запросить її на побачення. Серед яскравих учасниць першого сезону – це Оксана Оробець, черкащанка-спортсменка. Також Ілона Куць, яка після проєкту стала дизайнером. Надія Воронцова, яку інші учасниці під час зйомок називали графіня, через прізвище, напевно. До речі, на постшоу першого сезону вона заявила, що їй запропонували стати ведучою на СТБ. У шоу корисних порад. Але я так і не побачила її в цій ролі. Невдовзі після того на СТБ вийшло шоу «Все буде добре». Пам'ятаєте таке? Напишіть у коментарях, я навіть якось брала у ньому участь на зйомках. То якщо вам буде цікаво, розкажу підводні камені і цього шоу. Напишіть, чи цікаво. Де ведучою стала Надя Матвєєва. Хоча насправді її звуть не Надя, це всього лиш псевдонім. Співпадіння? Не думаю. Гадаю, Воронцові пообіцяли посаду, а потім передумали, тому що вона була занадто молода для такого формату. Але ж некрасиво по відношенню до дівчини вчинили, як ви гадаєте?